Втрата свідомості посеред вулиці, неочікувані судоми, відкриті кровотечі та проблеми із серцем. За даними кардіологічного журналу, що тиражується Оксфордським університетом, понад 90% постраждалих, у яких раптово прихопило серце, помирають до приїзду лікарів. Та цей показник можна суттєво зменшити. Госпітальєри Дніпра провели курс з базової підтримки життя для представників муніципальної варти. Вчились надавати домедичну допомогу і журналісти відкритого. Нерідко на вулицях Дніпра людям раптово стає зле. Причини різні, та бум, кажуть муніципали після свят. Більшість непритомних на підпитку. Та часто густо патрульні приводять до тями не тільки нетверезих, а й літніх людей чи тих, хто страждає від серцевих нападів. І доки їде швидка, на часі домедична допомога. Може людина бути непритомна на зупинці десь, може просто на вулиці десь. На це ми звертаємо увагу. Таке положення, стабільне бокове положення, аби людина не проковтнула язика, повертається на бік людина, контролюється і голова, контролюється ситуація, перевіряється дихання, наявність пульсу. Людина раптово перестала дихати. Якщо моментально розпочати непрямий масаж серця, є шанс її врятувати. Перш за все, потрібно зняти одяг та покласти потерпілого на спину. Після 30 компресій робиться 2 штучних вдохи. Якщо немає прямої загрози життю, постраждалого не можна рухати. Та перш ніж починати надавати домедичну допомогу, подбайте про свою безпеку. Упевніться, що для вас немає ніяких загроз. Ви в гумових рукавичках чи інших засобах захисту. Оскільки той, хто надає допомогу, схильний до контакту з кров'ю. Як от, наприклад, під час накладення джгута. Накладаючи джгут на нижню кінцівку, треба робити все максимально швидко, приблизно ось таким чином. Тобто не зволікаючи, не затримуючись, розташовуючи максимально високо, перевіряючи кишені, затягуючи через 2 отвори, робиться стягуючи тури, обертальні рухи самого турнікета, наскільки це потрібно, допоки масивна кровотеча не зупинилась. Коли кровотеча зупинилась, фіксуємо маркером час накладання джгуту. Це важливо для медперсоналу. До приїзду швидкої треба постійно перевіряти медичний турнікет, чи не послабився. Кожна людина, не обов'язково саме працівники муніципальної варти, можуть зіткнутися з постійними випадками втрати свідомості на фоні різних обставин. Чи це тепловий удар, чи це просто фізичне виснаження і так далі. І, на жаль, на превеликий жаль, дуже низький відсоток населення саме знає, як правильно надавати допомогу. Щоб пройти навчання у госпітальєрів, переходьте на офіційну сторінку організації у Фейсбук. Навчитися першій домедичній допомозі з нуля можна приблизно за годин 8. Та зробити це можна і на Ютубі. Проте завжди перевіряйте ролики на експертність, адже неправильна домедична допомога може мати передбачені наслідки. Лада Донець, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».